Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Стрілок-радист та працівниця тилу Велика Вітчизняна. Історія сім'ї Бушуєвих. Акції на допомогу. Угода між Мінохорони здоров'я та партією оновлення підписана. Спорт на допомогу видуженню. Соціальний фітнес-зал для онкохворих. Почнемо випуск із історії сім'ї Бушуєвих. Їх юність пройшла у роки Великої Вітчизняної. За тиждень – День перемоги, і сьогодні наш сюжет про те, як Віталій Бушуєв воював стрільцем-радистом, а його дружина Єлизавета працювала у тилу. Про них розповіла донька Ганна Максимова. Вона – уродженка Тирасполя. На світлині Віталій Бушуєв – учасник Великої Вітчизняної війни. Він народився у 1927-му в Кіровській області. Коли розпочалася війна, йому було 14, кілька разів тікав на фронт, повертали, у 16 взяли. Літав у складі бомбардувальників, до екіпажу входили командир, штурман та стрілець-радист Віталій Бушуєв. Про це розповіла донька Ганна Максимова. Практично він ніколи не розповідав про свої виліти, не розповідав про те, як було складно, які перешкоди він долав. Знаю, що був контужений, що були страшні бойові дії, їх відслідковували. Екіпаж батька зумів зробити 15 вильотів і при цьому залишилися живими. Віталій Бушуєв звільняв Угорщину, потім Чехословаччину, перемогу зустрів у Празі. Вже після війни служив у Талліні, там познайомився з майбутньою дружиною Єлизаветою. Вона працювала провідницею, потяги ходили до Естонії. Єлизавета Бушуєва – авдіводстві, пастух із невеликого села Молдавії. Коли почалася війна, була ще підлітком. Протягом усього 44-го року копала окопи від села Тернове до Ришкан. А в 1945-му відновлювали міст через річку Дністер від Атак до Могилів-Подільського, а також шосейну дорогу від міста Дрокія до села Ришкани. До Тирасполя родина Бушуєвих переїхала після війни. Щороку 9 травня разом із дітьми ходили на меморіал слави. Ганна Максимова згадує, як покладали квіти до могили невідомого солдата. Потім збиралися із сусідами. Віталій Бушуєв грав на гармонії і співали воєнних пісень. Подаруй новий рік онкохворій дитині, зубна фея, ми поруч, ці проєкти та добровольчі рухи добре знайомі жителям нашої республіки, особливо тим людям, які потребують сторонньої допомоги. Всі вони проходять під егідою партії «Оновлення». Сьогодні голова політичної партії підписала угоду про співпрацю з Міністерством охорони здоров'я. Думаю, що угода, яку сьогодні підписуємо, підтвердить ще раз наші партнерські відносини і дасть можливість старту великій кількості нових проєктів, які ми маємо намір реалізувати. Вони всі для людей, в ім'я людей і на благо здоров'я нашого населення. Сьогодні, просто підписавши цю угоду, ми можемо налагодити нашу роботу і відкрити нові напрямки в рамках нашої угоди. Ця співпраця буде плідною і для партії «Оновлення», і для Мінохорони здоров'я, і для нашого населення. В рамках співпраці з 1 травня вже стартувала акція, присвячена великій перемозі. Ветеранам Великої Вітчизняної за рахунок бюджету надаватимуть стоматологічну допомогу. Триватиме вона до кінця цього місяця. В планах розширити напрямки допомоги людям, які цього потребують. Спорт для онкохворих. Існує упередження, що таких пацієнтів потрібно захищати від фізичних навантажень. Ось тільки вчені довели, що це велика помилка. Фізичні навантаження для людей з онкологією корисні, вони покращують якість життя. Для них фітнес-мафія відкрила соціальний спортзал. Заняття безкоштовні. Я яка була, наскільки я була енергічна, я така ж і осталась. Я як була енергійна, такою і залишилася. Мене це здивувало. І лікування важке було, і сил, думала, стільки не буде. А ні, все так само. Я поки не була на лікуванні, я гуляла багато, ходила. У Вікторії діагностували рак молочної залози. Нещодавно вона закінчила лікування і у боротьбі з хворобою допомагає спорт.
Взагалі заняття спортом позитивно впливають на тривалість ремісії та під час лікування. Для онкопацієнтів це дуже важливо. Навіть під час хіміотерапії рекомендується більше гуляти, більше рухатися. У соціальній спортзалі онкопацієнти займаються безкоштовно. Це соціальний проєкт фітнес-мафії. Головне – приходити лише після дозволу лікаря. Саме він призначає рівень навантаження. Це люди, які перебувають у такій ситуації, коли складно знайти сили продовжувати рухатися. А спортивні напрямки таки стимулюють. Це, в принципі, соціум, спілкування, якесь коло інтересів. Багато хто завдяки активній життєвій позиції починає повертатися до життя. За таким спілкуванням та підтримкою до зали прийшла і Надія Погольша. 3 роки тому їй видалили пухлину молочної залози. До соціальної зали приходить 2 рази на тиждень – на індивідуальні тренування і групові для пенсіонерів у неділю. Мені удобно, тому що я недалеко від цього залу живу по вулиці Котовського. Мені зручно, тому що я біля цієї зали живу по вулиці Котовського. З початку квітня я 3 заняття пройшла тут з напругою. Перша половина йде добре, а потім уже трохи важкувато стає. Надія Григорівні 76. Вона веде активний спосіб життя, і це допомагає підтримати себе у формі. Займатися в залі можна в будь-який день тижня – з 8 ранку до 10 вечора. Рибницька набережна. Навпроти кафе «Дельфін» – велике будівництво. Незабаром тут можна буде поганяти на роликах. Ролер-дром будують за фондом капвкладень. Це буде вже таке, скажімо, місце для спортсменів. Це буде таке місце для спортсменів. Спеціальні будуть треки. Окрім цього, ми збудуємо новий туалет, який теж тут потрібний. Ось так ролер-дром виглядає на візуалізації. Мешканці сусідніх будинків спостерігають за будівництвом з вікон. Ну а дітям вже не терпиться випробувати нові траси. Я такі речі люблю, так що чекаю. Це прикольно і для дітей, в принципі, і для молоді, тому що ми не мали тут місця, щоб елементарно покататися. Закінчити ролер-дром планують до жовтня. Наступного року збудують ще дитячий майданчик та велодоріжки. Цієї суботи, 4 травня, в Бендерах пройде пам'ятний велопробіг. Довжина маршруту 15 кілометрів, реєстрація з 8 ранку на площі Визволення. Старт о 9 годині. Організатори кажуть, екіпірування учасників може бути різним – від спортивного одягу до гімнастерок. До речі, в Бендерах велопробіг пройде вже в 8. Минулого року учасників було близько 360 осіб. Мета цього заходу – велопробігу, присвячено 79-й річниці перемоги – це нагадати жителям міста та гостям, звичайно ж, про подвиги радянських воїнів і привітати придністровців із цією датою. Учасники велопробігу повинні мати справний велосипед, бажано шолом. Дотримуватись, звичайно ж, правил дорожнього руху. При колоні проводитиметься інструктаж. Ну і квіти для покладання, яке буде двічі. Зупинки у Бендерах на площі Героїв та у парку Перемога, на Ленінському фініш у Бендерській фортеці. Приєднатися до велопробігу може кожен, причому на будь-якому етапі маршруту. Запрошують і жителів інших міст. Сьогодні Страсна П'ятниця – найскорботніший день року для християн. Віряни згадують жахливі муки, які витерпів Ісус Христос перед своїм воскресінням. Саме в цей день, понад 2000 років тому, Ісус був розіп'ятий і, як вважається, помер на хресті, викупивши гріхи людства. Страсна П'ятниця по чоловічеству, да, скорбна. Страсна П'ятниця для людства скорботна. Ми намагаємося пронести сум, проникнутися усім своїм серцем. Але в той же час розуміємо, що Господь показує шлях сходження. Не просто взяли, злетіли і потрапили у рай. Це не так. Треба над цим потрудитися. Піст у Страсну П'ятницю найсуворіший тим, хто поститься цього дня. Треба повністю утриматися від їжі, кому важко, можна перекусити хлібом і водою. Церква радить провести цей день у молитві до Бога. Не можна веселитися, адже саме в п'ятницю Ісус Христос помер на хресті за долю всього людства. Сьогодні не рекомендується пекти Пасху і фарбувати яйця, а ще шити, прибирати, бо всі хатні справи треба було завершити у четвер.
Завтра Велика Субота, дзвони мовчатимуть, а далі день наповнений радістю та величчю. Великдень, Христос воскрес! Напередодні Світлого Свята вже традиційно пряма трансляція пасхальної служби на Першому Придністровському, початок о 23:45. До Бесари об'їзна мікрорайону Великий Фонтан. До стели загиблих захисників Придністров'я приїхала податкова з лопатами, граблями та віниками. Сьогодні у інспекторів такий робочий інвентар. Кожен рік ми сюди приходимо, збираємо територію. Щороку ми сюди приходимо, прибираємо територію, саджаємо дерева, квіти, поливаємо. Це наш обов'язок, щоб було гарно та чисто. Приємно, коли територія доглянута. Тут є джерело, часто приїжджають люди, набирають водичку, п'ють, відпочивають, сидять у тіні. Об'їзна Великого Фонтану – особливе місце для Дубосар. Тут 2 листопада 1990 року загинули перші захисники Придністров'я – Володимир Готка, Валерій Міцл та Олег Гелетюк. Їх поховали на меморіалі воїнської слави, а на місці загибелі встановили стелу. Ірина Букатко напередодні свят завжди приїжджає сюди прибирати. Як говориться, Придністров'я наших не забуде. Як то кажуть, Придністров'я наших не забуде, а Придністров'я є і буде. Герої є і вічно будуть у нашій пам'яті. У моїй сім'ї воював чоловік, він учасник бойових дій 92-го року. І мій дядько Гайдукевич Олександр. Він загинув та похований у селі Дзержинське Дубосарського району. Ми доглядаємо могилу, потрібно, щоб пам'ятали. У мене онук 2 роки, він каже, мій дід – герой, і це не забуто. 15 років тому податкові інспектори посадили на місці загибелі клени, тополі та берези. Дерева вже підросли. Вийшов справжній сквер пам'яті. Країна легенд на Першому Придністровському не пропустіть. Фіналістів 4-го сезону «Країна легенд» ви вже знаєте, ЗНФ та молодіжний парламент. Головна битва 11 травня, а поки що насолодимося атмосферою всього сезону. Завтра найкращі моменти одразу після спеціальної розмови. А ще поспілкуємося з фіналістами Дмитром Мілєнтєвим із молодіжного парламенту та капітаном ЗНФ Сергієм Шерстюком. Якщо не встигнете, повтор у неділю. І на завершення про футбол. Тераспольський «Шериф» може залишитися без трофеїв цього сезону. Напередодні жовто-чорні зіграли 1-1 із «Зімбру» в матчі відповіді півфіналу Кубка Молдови. Цей результат влаштував зубрів, вони вийшли у фінал. У суперлізі «Шериф» відстає на 5 очок від лідера турніру «Петрокуба», і це за 3 тури до кінця. Все в руках команди із Хінчешт. Математичні шанси є, але наступного тижня великий молдавський футбол піде на другий план. В Кишиневі стартує Кубок Європи «Соки». 22 найкращі збірні на арені «Лайзвор» з'ясовуватимуть, хто виїде з берегів Дністра з трофеєм, а хто зі спогадами та враженнями. Наш канал покаже 10 ігор, 3 матчі збірної Молдови у групі проти Туреччини, Грузії та Португалії. Плюс 8 травня в нашому ефірі Казахстан-Італія, 9 травня Угорщина-Німеччина, 10 травня Сербія-Франція, а далі плей-офф, де кожна гра із серії «Все або нічого». Кубок Європи із «Соки» на Першому Придністровському таке пропускати не можна. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. Усіх вітаємо з великодніми святами і чекаємо на зустріч у вівторок о 17:30 на Першому Придністровському.